Колишній начальник Волинської митниці Андрій Андрейків через суд поновився на посаді. Тепер митниця має виплатити йому 200 тисяч гривень зарплатні за період, так би мовити, вимушеного прогулу. Тож Андрію Андрейкову добре пощастило, бо за останні 4 роки, поки тривали суди, він ні дня не працював на митниці і тепер отримує за просто так кругленьку суму. Нагадаємо, колишнього начальника Волинської митниці Андрія Андрейкова звільнили з посади у 2016 році після перевірки, яка виявила, що за його керівництва на митниці діяла контрабанда кольорових металів. До слова, наші журналісти нещодавно показали багатства, які Андрій Андрейків нажив за час роботи на державній службі.